Прошу нам розказати, як відбувається власне становлення інституції військового капеланства в Україні, які римокатолицькі священники, скільки, скажімо так, римокатолицьких священників стануть капеланами, готуються до того, як цей процес відбувається, чи ви задоволені тим, як вони готуються до того, бо я розумію, що це все відбувається теж під вашим наглядом, чи є якісь у вас особливі побажання, може вносити якісь корективи в цей процес. Поділіться з нами, будь ласка. В першу чергу потрібно зазначити, що наша церква римсько-католицька отримала квоту 11 осіб. Тобто наша церква має надати 11 священиків для капеланського служіння в Збройних силах України. На сьогоднішній день є 5 кандидатів, а потребуємо ще 6. Є 2 мандата, а решта ще очікує на мандати. Після отримання мандата відбуваються наступні процедури впровадження, там навчання, і тоді вже цей капелан може служити в конкретному підрозділі чи конкретній бригаді. Отож, на сьогоднішній день фактично є в нас 5 кандидатів. Чи є потреба, дуже важлива, дуже велика потреба є в послузі священників, саме душпастерство. Священник не йде воювати, він йде, щоб бути і забезпечити духовну потребу військових. Згідно законодавства України, капелан, він стає на посаду офіцера. І в нього є свої обов'язки, між якими також допомогти іншим заспокоїти свої духовні потреби. Тобто також знайти, можливо, православного священика чи імама для того, щоб ті, котрі приналежать до тої чи іншої конфесії чи релігії, могли заспокоїти свої потреби. Там, де є сьогодні священники, капелани, ситуація, тобто дуже вдячні командири, і до мене телефонують весь час і питаються, і просять, дайте капелана. Насправді дуже величезна потреба є в капеланах. Чому? Ну, я думаю, як хто був, думаю, зі священники зрозуміють, коли граємо в футбол і з нами грає священик, то да, цікаво, чи йдемо в паломництво і з нами є священик, це ну, так, якось зовсім по-іншому. А тут ми захищаємо свою батьківщину, ми є на порозі смерті, тобто дуже велика загроза, дуже важка напруга, і з нами є священик. Сама свідомість того, що він за нас молиться, що він підтримує, що він підійде, той, котрий зрозуміє, це величезна підтримка для самих військових, для наших захисників. Це служіння не є просте, воно є досить вимогливе і має бути відповідне фізичне здоров'я, також психологічна витримка. Але якщо хтось зі священиків чує таке всередині покликання, що хоче, що так, Бог кличе до цього, то запрошує. Запрошує до того, щоб відповісти на це покликання і стати поруч тих, хто захищає нашу батьківщину. Які основні вимоги, крім доброго фізичного здоров'я і бажання служити саме в такий спосіб, ще є? Може, якісь є критерії, яким треба відповідати? Ну, кожний священник, якщо він служить, значить він в парафії допомагає, тобто він є при виконанні своїх обов'язків, то можемо рахувати, що він відповідає критеріям. Тільки питання внутрішнє, чи я це відчуваю, далі чи психологічна стійкість, чи я можу витримувати те напруження. А воно з часом також покаже. У мене є такий приклад, що священник дуже хотів, але коли він приближався в зону бойових дій, в нього відразу підносився тиск і сильно билося серце. Коли повертався назад, все нормально, тільки на ближче лінії фронту, тобто це не від нього залежить. Отож, вже такий священник, попри своє добре бажання, він не може бути. Також відповідний характер має бути людина, яка буде в ситуації не тільки підвищеного ризику, але і також великої напруги, нервовості, так? Тобто різних там конфліктів, які можуть появлятися, щоб людина могла якось це втихомирити, успокоювати. Тобто також такі потрібні.
А вже там далі, щодо бюрократії, щодо подавання документів, то є визначена процедура. Хто зацікавлений, то до мене звертається, і до мене як єпископа, котрий відповідає за контакт з Міністерством оборони України від Римсько-католицької церкви. Ви свого часу теж практикували капеланство військове, не в такому обсязі, як тепер, а як більше як на волонтерських засадах. Чи не маєте ви такого ностальгії за тим часом, коли ви теж в такий спосіб могли долучатися до служіння людям на передовій чи в зоні бойових дій? У мене вже багато раз було бажання, щоб подати самому заявку, але я розумію мої обов'язки, котрі мені довірила церква. І якби не був єпископом, я б вже давним-давно подав цю заявку. Я би вже пішов. І так я під'їжджаю тоді, коли тільки можна, так, щоб побути, підтримати, чи до наших капеланів, які вже виконують, чи до просто під'їхати. Я дуже добре розумію, наскільки це цінне і наскільки це важливо. І вони це потребують. Це не просто якась ігра, це дійсно люди, які сьогодні є, а завтра вони можуть віддати життя. Дуже багато прикладів, звичайно, я не буду їх тут про них говорити, але дуже багато прикладів, коли я знаю, що той посповідався, той примирився з Богом, його вже немає, він вже загинув. Але я пам'ятаю кожну таку важку розмову або таку гарячу розмову. Дуже цінне є це служіння, особливо коли сьогодні наша країна захищає. Але якщо хтось не може, це щоб також не створювати почуття вини, так, якщо не йдеш, то ти вже. Так. Якщо хто не може йти, то будь ласка, вишукуйте, які є курси, навчання, щоб більше дізнатися, що відбувається з військовими, що відбувається, що переживають ті, котрі втратили своїх близьких. Є багато військових, які повернулися поранені, покалічені, без ніг, без рук, сліпі, чи там ще гірше. Щоб огорнути їх опікою, і щоб ця опіка була професійна. Те, що ми навчалися в семінарі, нас добре навчали в семінарі, але нас ніхто не готував до такої ситуації. І ми, ті, котрі закінчили семінарії до війни, ми зараз маємо в собі такий обов'язок добре ще підовчити, розізнати, а дякувати Богу вже стає щораз більше недоступних таких курсів, чи навіть програм, які допомагають вивчити, що відбувається і як правильно діяти. Якщо я не можу допомогти, то принаймні, щоб не зашкодити. Недавно була така розмова, один священик сказав, що в нього повернувся один там парафіянин, але він не хоче йти в храм, він закрився в себе, там в хаті навіть не виходить ні до кого, там має відпустку на один місяць, і жінка йому теж каже, йди в костіл, він нікуди не хоче. Ну і така, якби таке підсумування, ну то навіщо мені туди йти, як вони навіть не хочуть йти? Стоп! А чому він не хоче йти? А що з ним відбувається? Якщо я не розумію, що з ним відбувається, то я буду засуджувати його. А він не йде не тому, що він не хоче, він не може. Як мені сказав один військовий, каже, я бачу, що до мене телефонують, але я не маю сили навіть нажати кнопку, от внутрішньої сили немає кнопки, нажати, прийняти дзвінок, не те, що там відповідати. Це настільки внутрішня втома, якщо ми не розуміємо, то ми будемо осуджувати. А може це довести до того, що він відважиться і піде до того додому, ну, буде навертати. А в того падає планка, він просто-напросто його або поб'є, або заб'є. А потім побачить, що зробив, коли усвідомить, та й піде зробить самогубство. Хто буде за це відповідати? Тобто дуже велика відповідальність сьогодні на нас, на священників, на єпископів, в тому, щоб добре підготувати себе і працювати на тому, щоб розуміти, що відбувається. Тому що ми сьогодні, так насправді, наша країна – це став великий госпіталь. Госпіталь травмованих людей. І ми повинні бути до цього, тобто готувати себе самим, якось з цим справлятись. І також шукати ті інструменти, які допомогти і військовим, і їхнім родинам, і тим, хто втратив своїх близьких, і тих, хто зазнає насилля через наслідки війни, та що травми, багато-багато. Має бути ця відповідальність, а ця відповідальність – це певна форма нашої любові.